До цього ніхто не може підготовитись ніяк. У мене просто це все зараз перед очима. Ну, це просто одним словом жах. Я був одним із перших на місці, коли сталася трагедія там вчора. У вівторок в інституті. Перша картина, що я побачив, це коли я припаркувався. Я бачив багато цивільних людей, лежало на асфальті, так розкиданими тілами, всіх певні кровотечі. Лежали просто чоловіки в рубашках, в джинсах, поранені, всі побиті. В одного була пробита грудна клітина. Ми наклали оклюзійну наліпку, щоб людині стало легше дишати, бо в неї було дихання складне, важке. Якщо взяти там категорію поранення, це всі були б, напевно. Починаючи від контузії, там всі практично були з контузіями, і заканчуючи вже ампутацією кінцівок. І було таке, що коли приїжджали вже медичні служби на швидких, то ми там в одну швидку клали там по 4-5 поранених, щоб пришвидшити їхню евакуацію. Більшість цих людей починає приходити з поранення уламковими, і нас почали кликати. Нас кричали сюди, медики, сюди. Ми підбіжали, побачили одну людину з турнікетом, який був недотягнутим. Ми не стали його дотягувати, бо він був для нас незрозумілий. Ми наклали свій кетовський турнікет на кінцівку і оглянули його, бо він був весь в крові, але то кров з голови, тому кінцівки були всі цілі. У людини була така поранена нога. Потім ми почали там зближатися до самого місця інституту і почався такий, знаєте, певний контрольований хаос, грубо кажучи. Ми старалися вже і надавати допомогу, і вже керувати там ДСНСниками, людьми, волонтерам, бо всі ж наші турнікети закінчилися, всі наші аптечки теж там спустошуються, тому певна така робота велася в цьому хаосі. Ми там під деревами, туди почали людей з-під завалів виносити до нас, і ми почали їм допомагати. І ми одразу вже з цього місця перекладали поранених в транспорт та й везли. Везли багато людей навіть на своїх автівках, щоб ви розуміли. Наскільки було їх багато, грубо кажучи, що просто люди приїжджали на машинах і ми легких садили. У кожного працівника ДСНС була своя аптечка і турнікети. Це дуже змінило ситуацію. Але ми просто на якість турнікетів звертали увагу. Не у всіх вона була. Тому ці турнікети, вони іноді не рятують життя, і ми дуже до цього, знаєте, ставимося критично, грубо кажучи, у нас критична по цьому думку тема, що потрібно використовувати тільки сертифіковані. До цього неможливо підготовитись взагалі. Яким би ти не був цим спеціалістом, яким би цей, то масштаб цього дуже великий, дуже тяжкий. Це ви можете представити, що на одній людині 4 турнікета або 3 турнікета. Хто розуміє, той розуміє, що це таке. В Полтаві такі ще трагедії не було. Медики до цього не були готові психологічно, бо я сам не був готов психологічно, якщо чесно. Але там холодний розум, і ми почали працювати, і, скажу чесно, мене навіть стошнило, там я відійшов і почав далі працювати, бо взагалі не міг стриматись, грубо кажучи. Важкість поранених цих була дуже висока. Їх потрібно було одразу евакуйовувати, тому ми не вспівали. Ми тільки зупиняли кровотечі і одразу ми направляли на екстрену евакуацію вже. Ми їх не оглянули взагалі. Там просто люди, хто сам заліз, хто кого туди за допомогою там, друг другу допомогли, і машина уїхала. Ми їх взагалі не встигли оглянути, але нам сказали, що то поранені поїхали. Ми почали працювати вже з тими людьми, які там лежали. Їх зносили там, виходить, між деревами. Коли людина втрачає багато крові, це одна із причин номер один смертності. Тому дуже багато людей втратило кров. Дуже багато людей. І приїхало, це я вам скажу, що написали лікарі, що вони всі приїжджали без свідомості. Чому без свідомості? Тому що вони її втрачали, бо не було крові, не було б кисню в мозок. І тим самим, я не медик, але я допускаю цей момент. Тому я гадаю, що, можливо, саме ці дуже важливі долі секунд, вони є найважливішими,
Тому ніколи ти не знаєш, яка капля крові буде останньою. Я не бачив ніякої колони, типу залів там, або таких грузових машин, якщо чесно. Я вам скажу, що ми працювали з пораненими, ми їм надали допомогу, і потім ми зрозуміли, що вже поранених немає. І там почали з-під завалів доставати вже людей, які там 200, плюс вже і більше швидких приїхали і так далі. Я бачив на власні очі там 7 200-х, які лежали, ми їх там прикривали. Ми багато ж лікарів повизивали з відпусків, з усіх закладів, анестезіологів і так далі. Це дуже... Ну, вони герої, і ми пропонували там свою допомогу в руках. Всі ми думали, що Полтава – це безпечне місце, і сьогодні ми вранці проснулися, що і по Львову прилетіли. Я сподівався, що мої навички ніколи не знадобляться, але вони знадобилися, і сподіваюся, вони мені більше ніколи не знадобляться. Людей закликаю там навчайтеся, розумійте, що ми живемо у війні, а війна, вона… Вона дуже масштабна, і якщо ви це не відчуваєте, там, наприклад, зараз цей день, то, наприклад, вчора всі відчули, наскільки у нас ворог підступний та цинічний.